Друзі, я вас всіх вітаю. Сподіваюсь, зараз люди доєднаються до Етеро. Хотів би поділитися вами своїми враженнями. За останній час хотів би розказати трошечки, що відбувається у нас. Ну і я хочу застосувати такий лейм, тобто такий ледачий засіб для того, щоб насамперед подякувати усім багатьом людям, які згадали вчора, що в мене день народження, ювілей, 50 років. Сам не вірю, що вже став таким старим. На жаль, ну що поробиш, я не можу зупинити годинника, ніхто не може. Пам'ятаю, в дитинстві дуже захоплювався ідеєю взагалі машини часу, щоб повернутися назад і щось виправити. Но нам цього не дано. Нам цього не дано. Це такий вимір, який, на жаль, ніяк не можна повернути навпаки. І тому завжди я рекомендував і давно в це вірю, що треба жити так, щоб і справді не було соромно за те, що вже не повернеш назад. Хочу всіх, хто мене поздоровив, привітати і подякувати вам за вашу увагу, за вашу щирість. Я спробую кожному відповісти, хто поздоровляв мене у месенджерах. Ну, якщо я когось пропущу, то я дуже прошу сприйняти мої слова в цьому відео як подяку за вашу щирість, за вашу увагу, за вашу пам'ять, повагу до мене, повагу до загальної справи, частиною котрої ми всі є. Ми всі є частиною процесу повернення України і українців цивілізоване суспільство, тому що Україна була вирвана з цього суспільства дуже давно і ніяк не може повернутися завдяки наслідкам за моїми особистими висновками. Це наслідки фізичної, матеріальної, військової, культурної, психологічної окупації. Наслідком цієї окупації є такі люди, в яких сама справжня криза самоідентифікації, в яких сама справжня криза розуміння, чіткого розуміння, розподілення, що таке порядно, що таке правильно і що таке непорядно. Майдан зробив свою історичну справу. Я впевнений в цьому. Майдан продемонстрував бажання людей змінити своє життя і одночасно продемонстрував, наскільки це суспільство прогнило, наскільки прогнила етика, культура, моральні цінності і багато чого іншого. За ці роки після Майдану ми побачили величезну кількість людей з подвійними стандартами, людей, свідомість котрих зґвалтована більшовицьким та іншими режимами, нелюдською ідеологією і вже, на жаль, традицією українців пристосовуватися до будь-яких умов лише для того, щоб вижити будь-якою ціною. От в цьому вижити будь-якою ціною, на мою думку, є велика помилка. Бо виживати будь-якою ціною, може, і не варто, бо ми все одно всі помремо. А виживати треба лише за застосуванням того, що можна назвати чесним або несучим якусь честь в собі. Я маю на увазі вчинки. Бо можна піти на співпрацю так звану зі слідством, да, видати своїх товаришів, продати задорого свої або задешево свої погляди і нормально при цьому себе почувати. Таке виживання, не знаю. А потім вмирати і розказувати своїм дітям, що ти зрада. Я цього не розумію. Ну, добре.
Ще раз хочу подякувати усіх, хто мене привітав. Вітаю вас з черговим днем життя. Сподіваюсь, що воно у вас насичене. Не забувайте про своїх близьких, не забувайте про членів сім'ї. Людській свідомості, людській природі дуже притаманно сприймати все навколо себе, до чого ми звикаємо, що так і повинно бути. Що це, як кажуть американці, take it for granted. Тобто сприймати так, що це обов'язковий аксесуар вашого життя. І воно так було, і буде, і завжди. І це величезна помилка. Цю помилку люди розуміють, на жаль, в самий останній момент, коли, наприклад, втрачають когось близьких, коли щось руйнується таке, що начебто було абсолютно фундаментально непохитним. Цінуйте те, що маєте. Зверніть увагу на те, що ви маєте. Ви пам'ятаєте, як, наприклад, один з наших легіонерів, Олег Сидоров, потрапив у в'язницю. Як я відчував, як і Олег, і його дружина зрозуміли в той момент і почали цінити час разом. Вони почали цінувати час разом, і коли Олег завдяки його власній мужності і принциповості, завдяки роботі юристів, завдяки підтримки всієї організації, нарешті вийшов на свободу, я думаю, ці люди подивилися на світ навколо них зовсім іншими очами. Я хочу, щоб ви всі це розуміли не в момент, коли ви втрачаєте, а щоб ви це розуміли в будь-який момент часу вашого життя і цінували те, що ви маєте, і не руйнували це. Добре, з приводу руйнівних сил, які існують навколо нас, одним з наслідків тої окупації, про котру я кажу, і я ділюсь з вами усіма, незважаючи на всі ваші погляди, я не намагаюся ввести свою думку в якийсь абсолют, на котрий всі повинні рівнятися. Я лише намагаюсь підійти до здорового глузду настільки близько, що цей здоровий глузд буде співпадати з відчуттями або поглядами будь-кого з вас. От і все, що я намагаюся зробити. Я не намагаюся, в мене немає абсолютно ніякої мети зробити з себе якогось там пророка, оракула чи щось таке. Зрозумійте, правильно. Бо багато людей відволікається на те, що вони продовжують аналізувати, хто там, яке місце займає. В корумпованих, досить слабко розвинутих суспільствах це є нормальним, тому що там дуже твій соціальний статус, да, або ці слова, що прийшли з Росії, пам'ятаєте, елітний комплекс. Коли я приїжджаю в Україну, я чую, мені розказують про якісь новобудови, що це елітний комплекс, мені ріже вухо. Да, еліта – це будь-який українець, генетичний українець – це є еліта. Навіть якщо він вдягнутий якось погано. Навіть якщо він, представники Міністерства внутрішніх справ, презирливо називають його бомж, каже, там бомжі зібралися, намагаючись цим викликати співчуття до його поглядів і його слів від вас. Но ви це не розділите, бо бомж український в порівнянні з продажною якоюсь людиною в уніформі – це є еліта. Той же самий бомж міг і робив зі зброєю в руках, захищав Донецький аеропорт, захищав українську землю. І коли вони намагаються розділити оце, це еліта, а це не еліта, це все не повинно працювати в цивілізованому суспільстві. І це все, я сподіваюся, працює в Україні все менше і менше. Нехай це залишається в Росії. Вони не можуть жити без царя, вони не можуть жити без кастового суспільства, вони не можуть жити без недоторканних. Українцям, їх вільному духу, прагненню свободи, це абсолютно непритаманно і чужде. Так от наслідком цієї окупації, цього промивання мізків українцям на протязі багатьох десятиріч і навіть сторіч, є те, що в Україні існує величезний клан людей,
без самоідентифікації. Людей за проданців, да, вони будуть казати, що вони за вільну Україну, що вони за демократичну Україну. При цьому вони будуть про себе казати наступну сентенцію, яка звучить просто по-старому, по-радянському, наприклад, «Моя міліція мене береже». Я думаю, що в цих словах, в цій лінії поведінки ви можете навіть впізнати діючого президента України Володимира Зеленського. Філософський погляд на реформацію України у Володимира Зеленського виявився не таким сучасним, як цього очікувало багато українців. Людина, яка пішла з інтелігентної єврейської сім'ї в радянський інститут і виявила в себе творчі таланти і стала успішним учасником КВН, і в цьому КВНі, в цьому середовищі з деякими елементами вже західного, голівудського, да, продюсінга, який вчить лише методом донесення інформації до інших людей, але не вчить якомусь етикету або якомусь політичної мудрості. Можна бути професіоналом голівудських всіх методів та засобів, зйомок фільму, навіть створення шедеврів екрану, але при цьому можна бути затурканим, забобонним совком. Я хочу, щоб ви це розуміли. От. І діяльність Володимира Зеленського зараз, на жаль, демонструє те, що людина не має достатньо цього розуміння, і його, це вже можна офіційно назвати, співвідносини з паном Аваковим і непохитність позиції пана Авакова та його посади, незамінність цієї людини, не свідчать про те, що українці живуть в демократичному суспільстві або в суспільстві, яке намагається стати демократичним в повному обсязі цього слова. Це знову Візантійщина. На жаль. І я впевнений, вона відбувається насамперед завдяки власним особистим забобонам найбільш могутньої фігури, найбільш могутньої посади або людини в Україні під назвою президент України. Якщо б у цієї людини не було цих стереотипів, моя міліція мене береже, якщо б ця людина не боялася заторкнути гнилий зуб, який давно треба вирвати, але ця людина боїться його чіпати, бо він буде боліти, коли його розхитувати, коли його намагатися вирвати, буде біль в щелепі, це зрозуміло. І людина цієї болі боїться і може себе якось вмовлювати тим, що якщо це зачепити, буде дестабільність, наслідки котрої неможливо прорахувати, і війде Путін, і почнуться сепаратисти звідусіль. Це каже лише про те, наскільки ця людина вірить якимсь організованим внутрішнім військам, радянським та радянській міліції, понад віри власний народ. Помилка цієї людини насамперед в тому, що він не розуміє, що не співпрацівники МВС обрали його на цю посаду і дали йому такі найвеличезніші повноваження в країні. А це зробив український народ, українське населення, українські звичайні люди, яким зараз, на мою думку, пан Зеленський демонструє набагато менше довіри, ніж ці люди надали йому. Пан Зеленський вірить гарантіям пана Авакова та інших так званих по-російськи, їх називають силовиків, більше, ніж власному народу, ніж власному населенню. Він не вірить в те, що навіть при будь-яких проявах сепаратизму активізм і свідомість громадська власного населення може утримати цілісність країни. Він чомусь вірить, що це можуть зробити так звані силовики. Хоча історія нещодавня вчить нас зовсім інше.
Одесу втримали не силовики. Одесу втримали українські одесити. Справжні патріоти України, котрі, до речі, розмовляють більшість з них російською мовою. Такі от у нас, на жаль, справи з президентством і українцям, які мріють, що достатньо включити якийсь рубільник або вимикач і з'явиться світло. На жаль, прийдеться ще потерпіти, почекати і попрацювати в цьому напрямку. Як пороблено, я не знаю, але шлях цей до свободи справжньої, до справжньої свободи ще, на жаль, дуже довго. Це приклад одного з найкращих людей України, яким я по сьогодні ще вважаю пана Володимира Зеленського, з його якимсь все ж таки існуючим кодексом честі, з його чесністю відносно бюджетних грошей, вчинків як державного діяча. В порівнянні з усім тим кодлом проходимців, справжніх аферистів, патологічних брехунів, які були до нього, ця людина виділяється в найкращу сторону. Але якщо ти маєш найкращі наміри, але при цьому в тебе в кишені залишився комсомольський значок, нічого не вийде. Поки ти не сприймеш психологію і ідеологію сучасного суспільства повністю, пан Володимир, а не частково, держави в айфоні не буде, тому що у 95% українців на той айфон не буде просто грошей. До президента також існує величезна, я не знаю, рать чи орда, чи як це назвати, людей, які намагалися з дитинства, коли їх цьому навчили батьки, потрапити на державну службу, які йшли в ці інститути, в академії МВС і будь-куди, щоб потрапити на державну службу. Це якби є нормальний процес. Багато людей, наприклад, в Сполучених Штатах, хоча це набагато менший відсоток, теж потрапляють на державну службу. Але я хочу сказати, що в Сполучених Штатах це відбувається, я б сказав, більш випадково. Це відбувається за того, що людина йде на якусь абсолютно генеральну, загальну, в сенсі загальну, лінію професії, наприклад, людина хоче стати юристом, людина хоче стати бізнес-менеджером, і люди, які це роблять і на це вчаться, бо, ну, зрозуміло, людина, яка вчиться на астронома, буде або астрономом, або в НАСА десь щось з ракетами, з космічними подорожами, щось мати загальне, правильно? От, ну, люди, які тут потрапляють на державні посади, коли я вивчаю біографію, коли я вивчаю, як вони туди потрапили, потрапляють вони туди, як правило, більш випадково, ніж це сплановано з самого випуску з середньої там освітньої школи. І от людина йде, і вона вже знає, що вона буде на державній посаді. В Радянському Союзі це було можливо, бо в Радянському Союзі готували спеціально касту жандармів, надзирателей, да, погонщиків, да, власного населення, туди, куди треба партії і конкретно генеральному секретарю, щоб воно гнати цей натовп, да, грабувати, давати людям за їх працю не гроші, а трудодні так звані, а на все накрадене у власного населення, будувати ядерні підводні човни, щось там намагатися, мірятися пісюном з справжніми могутніми країнами і цим доводити до чергової кризи, до банкрутства і навіть до руйнації країни, всіх ідеалів, за які там попереднє покоління бідували своє життя. Такі от хазяєва, якщо можна так назвати. От, і оця каста державних службовців по інерції вже чверть століття пройшло після припинення існування Радянського Союзу. Ця каста в Україні
паразитуючи насамперед каста, вона продовжує існувати. В Америці людина потрапляє на державну роботу дуже часто після того, як вона вже відпрацювала в приватному бізнесі, в якомусь маленькому або більш крупному. Людина продемонструвала якісь політичні свої нахили, політичні таланти. І є якась можливість подати заявку, да, і потрапити, наприклад, працювати десь на сіті, на штат, на федеральний уряд. І тоді людина йде і приймає участь в конкурсі, як всі інші. І якщо обирають її, то ця людина тоді потрапляє на державну службу. І вже її зарплатня сплачується з грошей платників податків. В Україні по-іншому. В Україні існують цілі сімейні традиції. Прокурор, тепер вже колишній, котра вела справу Юрія Заболотнього та Олега Сидорова. Прокурор, котра була у центрі таємної злочинної змови проти звичайної громадської організації, яка відмовилась реєструватися в будь-яких злочинних, корумпованих органах української держави сьогоднішньої. Вона була в центрі цієї таємної злочинної змови з метою ганебного оговорювання діяльності цієї організації, фальсифікації фактів, фальсифікації якихось намірів, яких цій організації або людей, які керують цією організацією, ніколи не було. Все абсолютно копіюючи діяльність колишнього генерального прокурора СРСР Вишинського, який не так далеко, а саме на території Української Радянської Соціалістичної Республіки, фальсифікував справи проти інженерів шахт Донбасу. І цих людей змусили визнати себе виновними для того, щоб якось вберегти хоча б свої сім'ї. Цих людей катували, цих людей знесли з рівня звичайного радянського людини, інженера, може навіть людина, яка стоїть вище по соціальній цій драбині, до зрадників, до ворогів народу так званих. І їх всіх вбили, використовуючи юридично легальну систему Радянського Союзу. Це сталося до Другої світової війни в 30-х роках під час всім добре відомих репресій Сталіна проти кольору радянської інтелігенції та офіцерства. Пан Вишинський, прокурор, я думаю, для пані Олесі Михайловні, як там її прізвище зараз ми почуємо, я вже забув, я думаю, є самим справжнім прикладом для того, щоб робити те ж саме. Якщо ви згадаєте, або хто не знає, я нагадаю про те, в чому звинувачується Українська національна армія? Це не є не зареєстрована в Україні організація, громадська організація, спільнота абсолютно нормальних, адекватних людей, які просто прагнуть змінити державу на з полутоталітарної, з якоїсь візантійщини, кулуарщини і тотального кумовства, і замовчування фактів, фальсифікації фактів і вбивства політичних опонентів. Ці люди хочуть змінити організацію, не організацію, а країну на розвинуту цивілізовану країну, яка повністю сприймається іншими країнами як равний партнер, а не як якийсь жебрак, як якийсь постійно щось просить, якісь грошей, постійно цією протягнутою рукою, постійно якісь там ці понти і манси так звані. Розборки, кулуарщина. Хто на кого як там подивився, хто що не так сказав, хто там чийсь проєкт. Це вже набридло як світовому суспільству, так і нормальним, адекватним українцям. І люди з Української національної армії, народження котрої як організації, надав перший національний український конгрес, який проводився в 18-му році, прагнуть лише цього. В чому ж цих людей звинуватили? Такі прокурори, як Олеся Михайлівна, справжня спадкоєм
спадкоємниця засобів товариша Вишинського з РСР. Цю організацію звинуватили в тому, що вона планує терористичну діяльність, що вона планує, використовуючи громадську активність українців під час виборів, робити якісь терористичні акти, які, я так розумію, включають в себе постріли, вибухи, руйнацію будівель державних, штурми державних будівель і загрозу для життя і безпеки українських громадян будь-яких. В цьому звинуватили цю організацію. Все це якось сіли в кабінетах СБУ та прокуратури, порадилися, подумали про те, що з ними робити, з цими людьми, бо ці люди дуже розумні, вони не реєструються, в них рахунків немає, які можна заарештувати. В них от нема за що зачепитися, бо ці люди, вони вивчили історію боротьби національно-визвольної за багато років, і вони дуже добре знаються, розуміються в методах НКВС та їх нащадків. І тому ці люди одразу повідрубали всі ці слабі, місця, які можуть стирчати, і за які каральна система брехливих злочинців може вчепитися. І тому вони нічого більш іншого не знайшли, як використовувати ще темники царської охранки, методи, з якими вони боролися з соціал-революціонерами, з іншими партіями революційними тоді Російської імперії. І вони пробували очолити рух, вони пробували засилати провокаторів, і коли не дуже ефективно це працювало, вони просто створили окремий паралельний проєкт під назвою «Біла Балаклава». Цей проєкт у вигляді цього Євгена Моренця конкретно заявив про штурм державних будівель, що є злочином за українськими законами, і справді підпадає під ту статтю, яку використовують як повалення конституційного устрою. Да? Ну, щось таке, враги народу просто в іншій упаковці. Да? Там взяли рошенинівську упаковку блискучу, вдягнули на це. І тепер це, щоб люди боялися, щоб люди знали, що ми не просто так ваш хліб їмо, ми СБУ, ми прокуратура, ми не просто так існуємо за ваші податки, ми не просто собі премії виписуємо за ваші податки, ми не просто так 1,5 мільйона доларів квартири в центрі Києва собі отримуємо за ваш рахунок, за рахунок ваших злиднів, а ми боремося за те, щоб Україна була єдиною державою і щоб конституційний устрій був непохитний, ми за демократію насправді, да. І от всякі там неформали, нелегали, всякі там аферисти, бо ви ж подивіться на цього Ташбаєва, це ж тільки аферист так може себе поводити. Ну яка нормальна людина, ну сама вийде на Майдан в 15-му році і буде протестувати проти діяльності Порошенка і Яценюка. Ні, нормальна людина почекає, коли Яценюка і Порошенко вже не буде влади, і от тоді вона розхрабриться під кінець, там під останній рік президентства, і почне розмовляти словами Рустама Ташбаєва, який це казав в 15-му році. Ну, в 15-му році Ташбаєв був аферистом і взагалі небезпечним елементом, на котрого треба взагалі піти в СБУ написати заяву. Як це зробила пані з Криму. Вже теж, ви знаєте, ці діячі, я навіть їх прізвище, не Богуцька, здається, да? Великий реформатор теж, великий, де вона зараз? В Верховній Раді, вона вже стала депутатом. Поздоровляю. Мені до таких людей справжні далеко, як мені нещодавно хтось зауважив. Мені до таких депутатів дуже далеко, да. Бо я свої думки і вчинки не змінюю на відміну цих людей. І дурнею теж не займаюся. Так от, і от така пані прокурор була в центрі абсолютно цієї змови, тому що вона була головним виконавцем. Вона була головним звинувачувачем української національної армії та людей, які вважають себе членами цієї організації, в тому, що вони готують якусь страшну терористичну, деструктивну, руйнівну діяльність на території України, тим самим намагаються завадити демократичним процесам в Україні. Хоча насправді
на заваді демократичних процесів України були не ті, кого обвинувачували, а самі звинувачувачі. Пані Олеся Олійник, чи як її там, стала дуже вже знаменитою, вже про неї дуже багато чутно, і досить респектабельна Deutsche Welle за допомогою українських кореспондентів зробила про неї короткий епізод, який я хочу зараз поставити. І давайте подивимося, як викладається інформація. Зараз я його знайду. Зазвичай робочі. Так, показує нормально. Приберемо всі бліки і включимо вам. День Олесі Скрипник був переповнений. Численні відрядження, зустрічі, керування слідством справ. А їх у колишньої прокурорки одночасно могло бути до 20. Ще не найгучніша з них – збиття у 2014 році пасажирського Боїнга рейсу MH17. MH17 – це була, мабуть, справа мого життя. Тому що таких прецедентів особисто в моєму житті, в моїй кар'єрі не було. І, в принципі, в Україні таких справ до того часу не було. Над справою MH17 35-річна Олеся Скрипник працювала майже 4 роки. Знання англійської допомогло їй увійти у міжнародну слідчу групу та працювати разом з правоохоронними органами Нідерландів, Бельгії, Австралії та Малайзії. Не применшуючи професійність міжнародних колег, Скрипник водночас вказує, що робота саме українських оперативників була визначальною. Наприклад, у пошуках свідків збиття пасажирського лайнера. Було декілька відряджень спільних з поліції Нідерландів та поліції Австралії. Я не можу розказати про слідчі дії, тому що це таємниця до того розслідування. Можу сказати, що декілька таких відряджень у нас були спільних. Це було місто Маріуполь. Те, що об'єднана слідча група GIT влітку минулого року назвала імена перших 4 підозрюваних у цій справі, частково й заслуга української юристки. У збитті Боїнга підозрюються 3 росіянина і 1 українець. Лідер бойовиків на сході України Ігор Гіркін, позивний Стрілков, російський генерал Сергій Дубинський, Хмурий, полковник Російської Федерації Олег Пулатов, позивний Гурза, та українець, який воював за ДНР, Леонід Харченко, позивний Кріт. І це лише початок. Я вважаю, що це такий значний результат для нас, як для України. І ми планували в подальшому активно працювати над цією справою. Тобто були перспективи, скажімо так, повідомлення про підозру іншим особам. Втім, вже понад 2 місяці Олеся Скрипник безробітна. З осені і донині в Україні триває реформа очищення органів прокуратури. Кожен співробітник має пройти переатестацію, яка складається з кількох етапів – анонімне тестування на знання законодавства та співбесіда. Під час переатестації усі прокурори, які займалися справою MH17, необхідної кількості балів не набрали, тож були звільнені. Нідерландські ЗМІ навіть критично висвітлювали звільнення українських прокурорів. Натомість у головному офісі об'єднаної слідчої групи в Нідерландах на запит Deutsche Welle відповіли, що змінами не стурбовані. Прокуратура України підкреслила, що залишається відданим партнером GIT. Зміна прокурорів на це не впливає. Більше того, суд вестимуть нідерландські прокурори згідно нідерландського законодавства. Неофіційно все, схоже, виглядає інакше. Лише завдяки проханням Нідерландів вдалося залишити в українській групі одного зі звільнених прокурорів Олега Пересаду. Він консультуватиме нових фахівців. Deutsche Welle намагалася поспілкуватися з новою командою українських прокурорів, адже їм, аби продовжити слідство, спершу треба вивчити усі зібрані за 5 років докази. А це десятки тисяч файлів телефонних розмов, фотографій, висновків. І це все вже під час судового розгляду справи, який розпочнеться 9 березня в окружному суді Гааги. Та необхідний дозвіл на зйомку нідерландська сторона не надала. Кажуть, відтепер лише у суді зможуть вільно говорити про розслідування. Олеся Скрипник шкодує, що вже не є учасницею розслідування. Ми всі звільнені вже, жодного прокурора не залишилось. Тобто включили в групу моїх інших колег.
Я не сумніваюся в їхній професійній діяльності, їхньому професіоналізмі, тому що дійсно там люди всі досвідчені. Єдине, що хочу сказати, що мене особисто турбує, що за 5 років було зібрано досить великий обсяг доказів. І для того, щоб все це вивчити, це потрібен, ну, мабуть, навіть не рік. Щоправда, і сам процес у Гаазі, ймовірно, триватиме не менше року. До речі, попри важливий внесок українських слідчих, нікуди не зникли закиди на адресу України, яка у липні 2014 року не закрила повітряний простір над Донбасом для цивільних літаків. Адже за 3 дні до Боїнга рейсу MH17 на висоті 6500 метрів з використанням зенітної керованої ракети був збитий український вантажний літак Ан-26. Між іншим, на відміну від резонансної справи MH17, збір доказів у цій справі усе ще триває. За майже 6 років до суду справа не дійшла, а особи, причетні до вчинення цього злочину, поки не встановлені. Ну що, друзі, я думаю, ви висновки зробили, але я дозволю собі лише поділитися моїми. Отже, прокурор, який так швидко розплутав страшенні таємні замисли, да, української національної армії і керівники цієї організації, включно мене, включно те, що я виконую обов'язки зараз командувача, поки я за кордоном і поки не пройшов другий національний український конгрес, який вже, я сподіваюся, визначить командувача на території України. Так швидко вони розплутали, а тут так довго, дуже відомий кейс на весь світ за участю українських прокурорів не може ніяк бути розплутано. І цих людей, незважаючи на цю спробу Deutsche Welle, як би їх виправдати, їх туди на гарматний постріл не допускають. І що сталося на території самої України, коли пан Зеленський сказав, ну треба вже досить, треба вже людей, ну вибачте, дайте їм стандартні тести, і хай вони здадуть ці екзамени, які повинні, будь-який професіонал повинен здавати час від часу екзамен на свою профпригодність. Всі ці люди виявилися непрофпригодними. Всі ці люди не мають достатньої кваліфікації бути прокурорами. Це все одно, що піде людина, яка торгує на Бесарабці м'ясом багато років, і в цьому він щось розуміється, і він скаже, знаєте що, а давайте я стану прокурором. Почитає деякі там статути, почитає там кримінальний кодекс, кримінально-процесуальний кодекс, і піде буде займатися прокурорською діяльністю. Це те ж саме, якщо хто це не розуміє. Ці люди не кваліфіковані згідно результатів тестів, згідно результатів екзаменів, для того, щоб займатися цією діяльністю. Якщо до цього додати бажання цих людей продавати свою совість за гроші, за квартири в Києві, ви розумієте, як це працює в СБУ, в прокуратурі, в МВС, тому що вони залишаються нереформованими, вони залишаються радянськими. А в радянському устрої нема нічого приватного. Це все належить державі. Тобто найкращий житловий фонд так чи інакше буде належати державі. І якщо навіть в Україні навіть якийсь приватний житловий фонд побудує хмарочос сучасний, да, десь там в центрі, десь бульвар Лесі Українки, наприклад, да, і буде намагатися здати його в експлуатацію, все одно з'являться сильне міра сього з СБУ, з прокуратури, ще звідки лязь. І використовуючи державні повноваження і ті правила проведення бізнесу в Україні, які по сьогодні існують, з якими, до речі, команда Зеленського все ж таки так чи інакше бореться і потрошки їх руйнує, вони з'являються і кажуть, що ви зобов'язані виділити нам, наприклад, 15 квартир. Prime Real Estate. Мільйонні доларові квартири за риночною ціною. І якщо їм це не виділять, то зрозуміло, що у цих
бізнесменів, цих інвесторів будуть величезні проблеми, які можуть закінчитися взагалі, як це сталося з Ігорем Бойко, власником Житомирської кондитерської фабрики «Житомирське ласощі». Дійшло до того, що людину навіть побили і сховали в в'язниці. Чому? Тому що в цій справі приймав участь його прямий конкурент, власник Рошена, президент України, і його опричник, як у Івана Грозного були, Пашинський. І все. І таким чином ці люди продають свою совість за гроші. Ваші гроші. Саме ціні ситуації, що це спонсорується не Порошенками якимись, не Коломойськими якимись, не якимись, навіть не з кишень мільярдерів, не з кишень олігархів. Це спонсорується за ваші гроші. Саме за ваші гроші всі ці схеми відбуваються. І та моська, яка буде саме вірна своєму хазяїну, хто б це не був, президент, очільник СБУ, очільник МВС, та моська, яка вірно піддана і вилизує, і зализує, а ви цих персонажів, я думаю, в програмах українського телебачення можете бачити і не раз, і досить часто, та моська, навіть якщо вона якийсь колишній ведучий там програми плюсів, да, і такий відеоблогер, і все таке, потім з'ясовується, що ця моська, нагадайте прізвище, я ж кажу, я всіх цих уродів прізвища навіть не запам'ятовую. Я просто пам'ятаю їх мерзотні обличчя, брехунів та негідників. І ця моська потім виявляється, має купу квартир, купу машин, купу винагород за те, що вона продавала свою совість. Такі у нас перспективи. І коли люди кажуть, що лише боротьби з брехнею, лише кодексу честі, цього недостатньо, і нам треба продумувати зараз національну ідею, нам треба продумувати зараз черговий якийсь там алгоритм і все, а ви спробуйте. Ви спробуйте хоч це зробити. Ви спробуйте не брехати ніколи, в жодний момент часу. Ви спробуйте поводитися себе так, щоб вам за це потім не було соромно. Ви спробуйте обговорювати іншу особу саме так, начебто вона стоїть поруч з вами. Чи не поміняється ваш текст вашої промови про цю особу? Подумайте про це. Все починається з цього. Бо якщо ви це не переможете в собі, якщо ви це не продемонструєте іншим людям, і щоб їм захотілося це зробити, і якщо ви всі разом не передасте це своїм дітям, то з ваших дітей виростуть нові прокурори, продажні, непрофесійні, нові мусора, нові крадії, нові брехуни, які ходять по телеканалам і продають свою совість і свою душу за великі гроші. І нічого не зміниться, і будете ви думати, продовжувати думати не про те, як прибрати причини, а ви будете ходити по магазинам та по гаманцям своїм перевіряти, як вижити під час наслідків. Дякую за увагу. Сподіваюсь, у вас буде все хорошо. І правда обов'язково переможе. Тому що здоровий глузд завжди бере верх. До побачення.